Вітаю вас у прямому ефірі каналу ТВ4, програма «Знати більше». І сьогодні гостем студії є міський голова Тернополя Сергій Надал. Добрий вечір, пане Сергію. Доброго вечора, вітаю вас. Дякую, що погодилися прийти до нас у студію, дякую за візит. І сподіваюся, що наші глядачі знайдуть час і бажання спілкуватися з нами. Шановні глядачі, будь ласка, приєднуйтеся до розмови. Міський голова дав слово, що відповість на усі ваші запитання. Телефон студії прямого ефіру 43-39-2. Маємо трошки менше години і давайте будемо працювати. Пане Сергію, майже тиждень Тернопіль, як і всю Україну, замітає снігом. Потерпаємо від снігових заметів. Здавалось би, нічого надзвичайного. Зима, грудень, сніг і мороз. Але синоптики пояснюють, що за 3 доби випала двомісячна норма опадів, двомісячна норма снігу. І от тепер Тернопіль і Тернопільщина мужньо бореться з цим снігом. Це насправді складно і непросто. Скажіть, будь ласка, на сьогодні, на цю годину, яка ситуація у місті, на дорогах міських, на тротуарах, на вулицях і у якому режимі працює громадський транспорт? Дякую. Ну, найперше, треба сказати, що за 2 дні випала двомісячна норма, і синоптики сьогодні, і метеорологи говорять про те, що це явище називається стихійним явищем. Таке буває приблизно раз в 30 років. І така ситуація не лише в Тернополі, ситуація в цілому по області, і в цілому по Західній Україні, Хмельницькій області. Потрібно сказати, що за цей час, протягом останнього тижня, всі комунальні служби працюють в посиленому режимі. Люди відверто працюють цілодобово, створені діє постійний робочий штаб, який координує роботу, до складу якого входить керівництво міської ради, керівництво управління житлово-комунального господарства, управління транспорту, Державтоінспекція, також надзвичайне міністерство надзвичайних ситуацій. На сьогоднішній день можна говорити про те, що головні магістральні вулиці повністю розгружені, готові для проїзду, транспорт громадський функціонує в нормальному режимі. Так, до прикладу, сьогодні на транспортній мережі працює 43 одиниці тролейбусів, 210 маршруток, які тобто забезпечують. Тобто стільки, які звично, так? Не звично працюють 215, там є певна кількість автомобілів, які не можуть виїхати через певні технічні неполадки, але в цілому функціонує повноцінно транспортна система, яка забезпечує повноцінне життя міста. На жаль, ми не могли одночасно забезпечити прибирання всіх вулиць, тому що потрібно розуміти, є певна кількість техніки, яка розрахована на певну кількість опадів. В зв'язку з тим, що опади були надзвичайно великі, в першу чергу забезпечилось очищення тих головних транспортних артерій, які мають забезпечити повноцінне функціонування міста, а вже всі решта вулиці робилися там в другу чергу, в третю чергу, тобто була зроблена певна черговість. Робились і робляться далі. І продовжують робитися далі, працюють далі цілу добу. Наприклад, сьогодні ми з вами зараз сидимо, спілкуємося, а зараз працює снігоочисна техніка, яка буде працювати і зараз, і цілу ніч, і завтра цілий день. Сьогодні стоїть доручення не просто розчистити, сьогодні стоїть доручення вже розширити проїзди. Є перелік вулиць, де стоїть чітке завдання просто зібрати сніг і вивезти з міста, тому що він і заважає. Це в першу чергу вузькі вулиці, там, де немає можливості сніг складувати. Це ті вулиці, де сніг заважає проїзду. Сьогодні стоїть завдання перед всіма обслуговуючими підприємствами, які обслуговують житловий фонд, так звані ЖЕКи. Це повна очистка дворів від снігу і доведені щоденні графіки по кількості вулиць до кожного ЖЕКу, як вони мають бути очищені. Десь вдається це виконувати, десь не вдається, і різні обставини. Коли заїжджає, скажімо, трактор для того, щоб очистити подвір'я, а посередині подвір'я стоїть автомобіль, ну, то через одну однієї людини. Ці обставини зараз і поговоримо. Пане Сергію, коли субота, неділя, понеділок, оцей сніг якраз і сипав, то і менше транспорту було в місті. Вівторок, середа, люди вже трошки звикли, сніг зупинився і виїхали всі на дороги. І от, ну, погодьтеся, в повному розумінні слова «місто стояло». Були такі години, коли просто місто стояло. Чому так? Щось, можливо, не врахували? Ну, перше питання. Ті опади, які були особливо в суботу-неділю, так, коли проводиться очищення, буквально за 2 години вже не було видно слідів очищення. Настільки були інтенсивні опади. Вже в понеділок-вівторок цього не було, тому що припинилися опади, набагато краще спрацювала техніка. Крім того, ми змушені були розчищати не тільки саме місто, але й об'їзну дорогу. Тому що дуже багато неприємностей і незручностей створили, власне, ті автомобілі, які заїжджали з об'їзної дороги.
Наприклад, на містах і підйомах корки утворилися тільки через те, що заїжджали великовантажні автомобілі, які були в більшості на літній резині. І він буксував просто на мості чи на будь-якому підйомі, і все, тоді створився корок, і з ним зразу влаштували сотні автомобілів. Тому ми змушені були прийняти розпорядження міського голови, яке я підписав, на виконання постанови уряду, яке дало право нам обмежувати в'їзд великотонажних автомобілів в місто. Ми свідомо зупинили їх на в'їздах у місто для того, щоб мати можливість розчистити об'їзні дороги. І тільки після того, коли вони готові для проїзду, запускати цей автомобільний транспорт. Це була перша важлива причина. Друга причина – це все ж таки, люди спішать на роботу, так? Є певні транспортні потоки, головні транспортні артерії в місті. Вони числилися в першу чергу. Але якщо на цій вулиці знаходяться автомобілі і йде снігоочисна техніка, яка йшла 2-3 автомобіля підряд, тобто вони або зупиняють рух транспорту, або якщо є машина, вони просто не можуть пройти. Тому приходилось зробити такі заходи, коли просто зупинявся рух транспорту на певних ділянках, проходила снігоочисна техніка, а потім запускали автомобіль. Звичайно, це створило певні незручності і корки. Ми впродовж кількох днів передавали звернення і дорожніх служб, і передавали звернення Державтоінспекції. Якщо тільки є у вас можливість, то не виїжджайте, будь ласка, власним авто. Але мені здається, що особливо до цього звернення ніхто не прислухався. Хочу вам сказати інше, що люди прислухалися. Багато хто не виїхав, тому що просто боявся виїжджати через несприятливі мови. А багато людей відверто прислухалися, тому що зрозуміли, що ситуація є, на жаль, надзвичайна. Це не є нормальні умови, і в будь-який час він може попасти просто в корок і не виїхати. Хоча були люди, які, так як ви говорите, на ці звернення просто не реагували. Тернопіль не настільки велике місто, і можна було декому, напевно. Проблема навіть була не в виїзді, проблема була в паркуванні автомобілів. Ми просили найбільше, щоб не залишати машини на проїзній частині або на в'їздах в дворах, тому що це заважає снігоочисній техніці. От тут була дійсно проблема. А люди, які виїхали, які були в Русі, вони в будь-який час мали можливість з'їхати, чи з цим проблем не існувало. Добре, скажіть, будь ласка, наскільки, ви кажете, ситуація складна, надзвичайна, раз 30 років, але це дає можливість оцінити свої сили і свої можливості. Наскільки комунальна служба Тернополя готова до роботи, власне, в таких ситуаціях? Це ж не значить, що через 30 років, можливо, наступна зима знову буде так? Це може бути і через тиждень, ми не говоримо про те, що це буде наступна зима. Наскільки готова наша комунальна служба, дорожні служби до ліквідації наслідків таких ситуацій? Ті речі, що нам вдалося зробити, починаючи з понеділка, тобто розчистити місто, ми зробили тільки завдяки тому, що використовувалася не лише комунальна техніка, а використовувалася техніка, яку нам погодилися надати на договірних умовах на суб'єкти підприємницької діяльності. І я сьогодні хочу сказати слова подяки керівникам тих підприємств, це підприємство «Спецбуд», «Технобуд-центр», професіонали, які надали свою техніку, яку ми використовуємо до цього часу. Тому що, по-перше, не вистачало, власне, комунальної техніки. По-друге, все-таки техніка, це звичайне желізо. І коли виїжджає зранку з гаража 10 автомобілів, а ввечері вертаються в гараж повноцінними, не поломаними 3, а 7 ламаються, їх потрібно чимось заміняти, це також має свій вплив. Наскільки ми готові? Я наведу для прикладу ситуацію в Америці. Велика потужна країна, яка вважає, що не готова до будь-чого. Але коли стався катастрофа, зв'язана з штормом, то також не змогли дуже довгий час оготуватися американці, той самий Нью-Йорк. Тому ми зараз говоримо не про боротьбу з реальним, ми говоримо про роботу з стихією, від якої це є природа. Звичайно, ми зараз робимо висновок про те, що нам необхідно оновити техніку, потрібно купити більше одиниць транспорту. А з іншого боку, ми просто відвикли від того, що у нас такі сніги бувають. Багато років підряд таких снігів не було, ми просто забули, що це таке є. Але це звична для нас зима. Кілька останніх років такого не було. Ми повинні згадувати. Так, але якщо згадати, що було 10 років тому, 20 років тому, це є звична зима, і тому до цього треба бути готовим. Але це є загальний іспит для всіх тернополян, це не є проблема виключно комунальників. Якщо ми говоримо, що є певна стихія, з якою маємо всі разом боротися, то люди мають до цього відноситися з розумінням. Хоча б в тій частині, коли ми говорили про паркування транспорту, виїзду чи не виїзду. Власне, про поведінку громади дуже хочу з вами поговорити, але на кілька слів повернемось до комунальних служб. Техніка, а як ви оцінюєте роботу людей, комунальників? Я сьогодні хочу сказати слова подяки тим людям, комунальникам, які у нас працюють, тому що реально люди працюють в цілодобовому режимі. Так, є певні прорахунки. Десь до чогось були готові, десь до чогось були не готові, десь неправильно сприйняли ситуацію. Про це зараз ми, звичайно, з цим розберемося і визначимося, які були прорахунки для того, щоб зробити для себе висновки на майбутнє.
Але якщо говорити власне про віддачу людей, то сьогодні потрібно подякувати всім людям, тому що реально кожного дня 300 чоловік працювало в цілодобовому режимі. Тобто одні працювали з 8 вечора до 8 ранку, 8 ранку їх заміняли інші, які працювали, і таким чином, а перші два дні вони просто були цілодобово. І ми можемо люди сьогодні говорити... Люди витримали, люди здали екзамен, люди можуть працювати в таких умовах. Люди витримали, люди працюють далі, і я би хотів, щоб було якби розуміння і підтримка тих людей, які працюють в комунальних службах, тому що і зараз робота не припиняється, тому що зараз ми маємо нові виклики. Немає снігопаду, з'явилися бурульки, з якими також треба боротися. Потрібно підтримати в належному стані дороги, які є, тому що забрали сніг для того, щоб не утворилася ця каша, яка потім замерзне і буде грудомахи на дорогах, треба постійно тримати в належному стані дороги. Тобто це постійний процес, який продовжується. Зараз припинилися сніги, посилилися морози. Скажіть, будь ласка, чи Тернопіль зіткнувся з якимись проблемами не тільки дороги і не тільки сніг? Водопостачання, електропостачання, теплопостачання, локальні, невеликі аварії були, так, але чи є якась загроза така, можливо, ми чогось не знаємо, ви знаєте, для життєдіяльності міста? Ну, не перше, не було жодних якихось проблем інших, зв'язаних з життєдіяльності міста чи зв'язку з цією стихією, яка відбулася. Якщо брати аналіз по дорожньо-транспортних пригодах, то потрібно сказати, що їх кількість була мінімальна. Скажімо, за три основних дня, де було найбільше проблем зі снігом, їх було всього-навсього три ДТП. При цьому всьому ніхто з людей не постраждав, була тільки пошкоджена техніка. Якщо брати про людей, які десь поступали чи зверталися з обмороженням рук, ніг, то приблизно було на тому ж самому рівні, що попередні роки. Це десь середньо 50 чоловік протягом дня зверталося про те, що є певні проблеми. Транспорт працював, в принципі, на тому ж самому рівні. Якщо брати по водозабезпеченню, теплозабезпеченню, також не ставалося жодних проблем. Тобто нам вдалося забезпечити якісну подачу тепла і гарячої води протягом цього періоду. По воді, так, звичайно, певні там аварійні ситуації відбувалися, але це не були ситуації, які зв'язані з погодніми умовами. Це були такі локальні аварії, які протягом дня-двох вдалося ліквідовувати і вирішувати. У нас є глядач на зв'язку. Добрий вечір. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі, ми вас слухаємо. Добрий вечір вам. Добрий вечір. Це до вас телефонують жителі вулиці Білецької. Я б хотіла до пана Надала звернутися з таким запитанням. Чи ви знаєте, що 18 числа до 11 години вечора в нашій вулиці Білецько було звезено 40 камазів снігу з Рудного на цю територію, де загорають люди, напротив наші частні будинки? До 11 години вечора вони згружали. Зараз воно так і виглядає, як свалка снігу. Люди жалілися в екологію, ми дзвонили в міську раду. Екологія обіцяє, що заберуть цей сніг. Зверталися до Соколовського Олега, який це організував, який нам дав пояснення тим, що він не встигає прибрати ялинку. Але як нам далі жити, коли тих кочугур снігу? Сьогодні приїжджали МЧС, які не могли припаркувати свого рятувального катера в зв'язку з тим, що ці кочугури снігу не дають заїзду до озера. Хочу також нагадати вам, що коло нас є водозабір води, який ми споживає весь Тернопіль. І як могли просто до такого допустити, щоб коло нас згрузили стільки брудного снігу? Дякуємо за дзвінок. Ну, ви тільки що задавали питання про людський фактор. Оце запитання, маєте людський фактор. В Тернополі є загальна проблема зі снігом. Є надлишок снігу, який двомісячна норма. Його в терновому порядку збирають. Вивозять для того, щоб очистити головні вулиці, складають на території парку Шевченка, тобто людина зараз говорить не про територію приватну, не про територію навколо будинку. Це територія парку Шевченка біля озера, але вона їй затіняє сніг. І це є для неї велика проблема. А більше ніякої загрози. Тому що ви ж чули, яка може бути загроза? Водозабір, про який говорять, до речі, з цього водозабору споживається менше 1/3 міста. Водозабір знаходиться в сотнях метрів від того місця, про яке говорить наша слухачка. Люди можуть не хвилюватися. Загрози для їхніх будинків, для них ніякої немає абсолютно, від цього снігу. Абсолютно не існує. Але їм, так, їм псує зовнішній вигляд з вікна. Ну, вибачте, я прошу вибачення за те, що вам зіпсували зовнішній вигляд. Але ситуація неординарно. І проблема сьогодні стоїть не про зовнішній вигляд з вашого вікна, а про подера по всього Тернополя. І десь на якісь жертви мусимо йти. Звичайно, цей сніг згодом буде вивезений в інше місто. Але коли стояла проблема, що треба терміново очищати місто від снігу, ну так склалося. А зрештою, це ж привезли сніг.
сніг це ж не привезли якесь болото чи сміття. Не будуть весь сніг з Тернополя вести тільки туди. Та ну я вас прошу, це вивезли декілька автомобілів, які треба було терміново. А куди взагалі вивозять сніг? Вивозять за межі міста таким чином, щоб нікому не заважало, і складають відповідні яри, ями, ті, які не можуть нікому пошкодити ні зовнішнього вигляду, нічого іншого. Поведінка громади міста. Давайте, ну наскільки я вважаю, що тернопільський сніг – це проблема людей, які живуть в Тернополі. Якщо вони самі собі його не почистять, своє місто від снігу, то ніхто не прийде і цього не зробить. Скажіть, ми отримуємо і отримували дзвінки просто зранку до вечора. Нам розповідають, біля нашого подвір'я не почистили, в нашому подвір'ї не почистили, нашої дороги. Ну, що могли, ми показували. Як могли, пояснювали і пропонували, а можливо б ви самі взяли участь у прибиранні цього снігу. Я можу розказати приклад тієї вулиці, на якій я живу, вулиця Чайковського. Починаючи від неділі, всі чоловіки, які живуть на цій вулиці, немає значення в приватних будинках чи в висотних будинках, вони займаються тим, що вони чистять сніг. Будній день – це ввечері, а всю неділю вони отримували від цього задоволення, нікому не було від цього погано. Вулиця Чайковського почищена. Почищена мешканцями, які живуть на цій вулиці. Я не знаю, чи ще є такий приклад. І якщо до нас телефонували, я всім його наводила. Будь ласка, вставайте і допомагайте місту прибиратися від снігу. Ви знаєте ситуацію за все місто. Оцініть, будь ласка. Ви назвали одну проблему – паркувалися. Паркувались хто де хотів, як хотів, куди хотів, заважали. Звичайно, це велика незручність для того, щоб почистити місто. І з якими ще проблемами зіткнулася влада, стосунки влади і громади міста? За що подякувати, а що попросити в людей? Ну, по-перше, треба подякувати людям всім за розуміння, тому що ситуація надзвичайна, і більшість людей відноситься з розумінням. Звичайно, те, що говорити ви, що люди взяли в руки лопати і почали чисти самі, це і позитивно, це і дуже добре, це і вірно, тому що це наш спільний будинок, це наш спільний дім, наше місто. Хоча, в першу чергу, це мали забезпечити комунальні служби. Але ми, коли говоримо, кожен говорить про свій двір, чи про доріжку, яка веде від його під'їзду до зупинки, забуваємо про те, що у нас є дитячі садочки, у нас є школи, у нас є лікарні, у нас є інші соціальні об'єкти, які треба було в першу чергу очищати. Можливо, хтось зможе це оскаржити чи сказати, що я вчинив неправильно, але моє було розпорядження в першу чергу чисти мости, шляхопроводи, заїзди до лікарень, школи, садочки, соціальні об'єкти. Потім всі ЖЕКи взяли за розчистку дворів. При цьому всьому розумієте, що кожен ЖЕК, ну, скажімо, там обслуговує приблизно 200-300 будинків. Так, це відповідно кожен будинок – це окремий двір. Ну, потрібно розуміти, що неможливо очистити за раз таку кількість. Є якась черговість. Крім того, необхідно було зробити нормальну очистку і можливість заїхати транспорту до зупинок громадського транспорту. Оці речі робилися в першу чергу. Вже в другу чергу робилося все інше. Тому, на превеликий жаль, ну, хтось це розуміє, хтось це не розуміє, але як би ми цього не хотіли, хто би сьогодні не працював в Тернополі, хто би не був при керівництві, є речі, які можна зробити, а очистити все одночасно, це нікому не під силу. Скажіть, будь ласка, чи є в місті приклад, якщо є, то назвіть, про це треба говорити, якесь підприємство, якась організація, установа на волонтерських засадах прийшла і почистила сусідній садок, сусідню школу, лікарню, дитячий будинок, будинок інвалідів? Ну, найперше, я ще раз кажу, я нагадаю про три підприємства, які найбільше долучилися, які допомагали для очищення міста, це спецбуд. Це професіонали, це технобудцентр. Це ті, хто дали свою техніку, дали своїх працівників і допомагали нам очищати. Крім того, у нас є діючі правила благоустрою, які передбачають, що кожен суб'єкт господарської діяльності, який має об'єкт чи то торгівлі, чи побуту, чи виробництва, він зобов'язаний отримати його в належному стані і забезпечити прибирання по периметру 15 метрів навколо свого об'єкта. Це є нормальне явище, якщо я маю свій магазин, тернопільські підприємці дотримуються цих правил? Ну, в більшості так. Окремо доводилось нагадувати через муніципальну поліцію, що ви це маєте зробити. А в більшості це дотримувалися, не розуміли. Тим більше, ну, очищення моєї території – це мій клієнт. Якщо я очищу, до мене швидше підуть люди. Це в більшості люди розуміють. Ну, звичайно, є винятки, але в більшості з розумінням до цього поставилися. У нас є глядач на зв'язку. Добрий вечір, говоріть, будь ласка, ми вас слухаємо.
Алло. Добрий вечір, слухаємо ваше запитання. Доброго вечора. Добрий вечір. Сергій Віталійович, я хочу сказати, що це практично випробування було і для населення, і для влади, і для всіх. І фактично ми всі з цього вийшли досить, можна сказати, успішно. Ще хочу сказати, Сергій Віталійович, у нас проблема, я проживаю далеко Старого парку, у нас проблема вулиці Клінічної. Там дуже багато машин, і не завжди навіть швидка може ранком добратися до обласної лікарні. Пробки. Навіть не зараз, коли, от зараз я розумію, зараз така ситуація, але в звичайні дні, коли от вже не буде снігу, якось зверніть увагу на цю частину міста, тому що це постійно ця проблема. І ще, користуючись нагодою, хочу подякувати всім працівникам комунальної служби, особливо людям тим, що очищали дороги. Ви знаєте, ми зранку йшли на роботу, а вони вже дійсно працювали. Навіть ці частини, де старий парк, там так багато було снігу, не було техніки, а жінки лопатами чистили. Ну, це важка робота, і хочеться сказати дякую всім службам. І служба 1580 реагувала. І плюс до того всього, ще от ми не виїжджали своїм транспортом, викликали таксі, таксі вчасно приїжджали. Ми вчасно добирались до роботи. Хочеться всім сказати дякую. Дякуємо вам за дзвінок. Дякую. Я ще, знаєте, забув, напевно, подякувати нашим військовим, тому що військова частина, яка в Тернополі, також долучилися з першого дня і свою техніку, тобто тягачі, які надавали з цим, з допомогою цих тягачів, нам вдалося витягнути той самий великоваговий транспорт, і вони були в постійному режимі, чергували для того, щоб допомагати автомобілям швидкої допомоги, якщо вони десь не могли приїхати або застрягли. І крім того, в понеділок, коли, власне, було доручення в першу чергу розчистити всі заїзди і підходи до дитячих садочків, тому що в школах ми оголосили два дні вихідних, а садки повинні були працювати в повноцінному режимі, людям потрібно йти на роботу, то, власне, військові вручну розчистили всі садочки, які є на масиві Сонячний, і потім ще окремо один садочок на масиві Дружба, де не можна було доїхати спеціальною технікою, тобто приблизно 12 садочків, вони допомогли нам розчистити, за це їм велика подяка. Не снігом єдиним. Зима, можна сказати, тільки починається, і буде ще сніг, будуть ще морози. Сподіваємося, що місто, громада і влада, і комунальники разом доживемо до весни мирно, дружно, спокійно. Ми вже це пройшли, ми вже знаємо, як цим боротися. Але місто останнім часом переживало не одну цю проблему. Пригадайте, кілька тижнів тому у Тернополі страйкували комунальники. Вони працювали, але вони і виходили по черзі на страйк. У нас була проблема, і говорили про це, про те, що немає грошей, казначейство затримує проплату, немає грошей на плату заробітну, на оплату вже виконаної роботи комунальних служб. Нам погрожували страйком, але люди все одно працювали. Не оголосили цей страйк. Яка ситуація на сьогодні? Розібралися, домовилися, де гроші? Ну, де гроші, напевно, запитаєте в нашого казначея обласного, де ці гроші є, тому що я кожного дня питаюсь, не можу почути відповідь. На рахунках міської ради його немає. Міська рада має кошти на своїх рахунках, але де ці кошти є, пояснити, на жаль, не може. На сьогодні ми маємо непроплачених 8,5 мільйонів гривень. В тому числі 2 мільйони 700 по соціально захищених статтях. І я все ж таки сподіваюся, що буде адекватне реагування і прокуратури, і правоохоронних органів. Що це... До речі, а за ці дні ніхто не запитався, де взяли гроші на солярку, на бензин, а якщо б транспорт не виїхав? Сьогодні підприємство, яке займається очищенням міста, має борг до 500 000 за паливно-мастильні матеріали тільки. Добре, що у нас є місцеві тернопільські підприємці, які ставляться з розумінням, дають нам цей паливо в борг. Все це ми робимо в борг. Місто чисто. Це треба заплатити. Це ще робиться в борг. Це завдяки тому, що є певне розуміння, є певні людські відносини. А якби цього не було, можливо, працівники казначейства вийшли і очистили все місто. 8,5 мільйонів сьогодні висить сума, яка є не проплачена. Сьогодні маса робіт, які не змогли закінчити до кінця року, тому що тільки через те, що не пройшли проплата через казначейство. І ситуація, я не бачу покращення ситуації, тому що за два тижні, які відбулися, нам провели проплату всього-навсього на 100 тисяч по незахищених статтях. Чим це все нам загрожує? Люди залишаться без зарплати, перестануть давати в борг пальне. Ну,
все те, що ви говорите, все це, в принципі, можливо. Тобто, по мірі надходження коштів ми намагаємося якимось чином там віддати на розрахунки з постачальниками, там спрямувати на виплату заробітної плати. Ну, але ситуація не є нормальною. При тому всьому, якщо ми знаємо, що у нас фактично повинні бути залишки наших коштів, ми ними не можемо скористатися. У який спосіб ви бачите вирішення цієї ситуації? Сьогодні керівництво держави, керівник уряду заявляє про те, що кошти є, кошти просто неправильним чином використовують. Ну, нехай дадуть пояснення, де ці кошти є, хто їх неправильно використовує. Якщо в країні є фактично технічний дефолт, вийдіть, оголосіть. Шановні українці, будь ласка, затягніть паски, в країні дефолт, грошей немає, не буде, стільки-то часу не буде. Для чого нам розкажете про покращення життя вже сьогодні? Окрім того, що ще може бути сніг взимку, ми маємо загрозу залишитися без тепла через те, що немає грошей? Я думаю, що такої загрози не існує, тому що є зафіксовані суми заборгованості, які сьогодні держава повинна компенсувати за різницю в тарифах. Вони погоджені з спеціальною комісією при обласній адміністрації. Підписані всі угоди на проведення заліків за погашення взаємної заборгованості. Сьогодні вже ці протоколи і платіжні доручення знаходяться в казначействі. Тому я думаю, що цієї загрози не існує. Як ви бачите, протягом всього часу нам вдається забезпечити безперебійну подачу і тепла, і гарячої води. І я впевнений, що ми зможемо працювати в нормальному режимі протягом всього зимового періоду. У нас є запитання глядача. Добрий вечір. Говоріть, будь ласка, ми вас слухаємо. Добрий вечір, Сергій Віталійович. Добрий вечір. Справа така, що моя дружина працює в школі. Вчителькою. І тут ви говорили про комунальників, що затримують оплату праці. А з вчителями теж. Авансу видали тільки 20%. Чи буде повністю до Нового року виплачена зарплата, чи зразу потім? Дякуємо за дзвінок. Дуже дякую. Актуальне запитання. Бачите, сьогодні потрібно говорити відверто, що Тернопіль, напевно, єдине або одне з небагатьох населених пунктів Тернопільської області, які не мають заборгованості по заробітній платі. Тобто виплачені навіть аванси, нехай не повністю, але частково аванси виплачені. В більшості районів вже вчителі, лікарі, бюджетники мають заборгованості місяць-два і більше. Ми чули завірення і заяви прем'єр-міністра, який сказав, що вони забезпечать повну виплату заробітної плати. Частину коштів, згідно розпорядження Кабміну, було виділено. До речі, в сьогоднішній сесії ці кошти були спрямовані, власне, на те, щоб виплати заробітну плату вчителям, лікарям, працівникам сфери культури. До кінця року нам обіцяли додаткове фінансування для забезпечення заробітної плати, але я хочу завірити всіх наших глядачів, всіх тернополян, що ми в будь-якому випадку знайдемо можливість, і ми забезпечуємо виплату заробітної плати всім працівникам бюджетної сфери до кінця року. Якщо це не зробить уряд, то це зробить місцевий бюджет, так? Є дуже багато речей, які уряд перекладає просто на плечі місцевого бюджету, але питання не в бажанні чи не в бажанні місцевої влади ці кошти витрачати. Питання в тому, що це є кошти громади, які мають йти на потреби громади, на потреби міста, на розвиток міста. І те, що ми повинні спрямувати вчителям, лікарям, ми, звичайно, спрямуємо, але ми би ці кошти могли використати на розвиток міста. Якщо уряд не дотримується свого слова, то ми знайдемо можливість, яким чином виплатити заробітну плату. Пане Сергію, в одному із своїх недавніх інтерв'ю ви розповіли, що за останній рік Тернопіль змінився до невпізнання. І стверджуєте, що з провінційного міста він перетворився на центр знакових подій, які мають світове значення. Що ви маєте на увазі? Так гарно, красиво про наше місто сказали. Найперше, про які події йде мова? Ну, дякую. Насправді, так подали цю інформацію журналісти, не те, що змінилося до невпізнання. Те, що місто змінилося, про це дійсно потрібно говорити. Я думаю, що є цілий ряд об'єктів, які ми всі, ми тернополяни, можемо гордитися, що нам цей рік вдалося їх зробити, вдалося їх реалізувати. Ті, які десь дійсно змінили образ Тернополя, його зовнішній вигляд, та сама набережна Тернопільського ставу, яка сьогодні, яка завжди була місцем, улюбленим місцем для прогулянок тернополян, але після оновлення вона стала ще красивішою. Освітлення замків, замку, парку, Шевченка, парку Тупільче. Фонтани тернопільські. Відновлення тернопільських фонтанів центральних, які вдалося зробити до святкування Дня Незалежності.
Спорудження пам'ятника незалежності, про який 20 років всі говорили, всі хотіли зробити, нам нарешті вдалося спільно це реалізувати за підтримки громади, за підтримки всіх людей. Коли вже це сталося? Коли вже ці об'єкти ввели в експлуатацію? Подумали, порахували? Не йшла мова про те, що зробили це даремно, витратили марно гроші? Чи все добре, все правильно? Місто красиве, місто змінилося, це приємно, це вражає. Не дорікають, що, можливо, треба було щось спочатку інше робити, а це залишити нам. Ну, звичайно, критики будуть завжди. Тобто завжди будуть люди, особливо ті, які нічого ніколи не робили, будуть розповідати, що треба було потратити на інше, зробити третє, десяте. Так, як мені один із керівників наших місцях розповідав, для чого ти даєш 2 мільйони на фонтан, краще віддай мені 2 мільйони боргу, який там в твоє комунальне підприємство має мені за якісь там послуги. Ну, то означає, що місто не повинно розвиватися, але якщо ми говоримо про практичні речі, то давайте розкажемо про будівництво, відкриття нової тролейбусної лінії, яка сполучила сьогодні вулиця Симоненка, Морозенка, Курбаса з центром міста. Давайте ми поговоримо про те, що вдалося реалізувати проєкт встановлення індивідуальних теплових пунктів в кожній школі, в кожному садочку міста Тернополя. Це понад 70 об'єктів. І сьогодні ми можемо говорити про реальні наслідки цієї роботи, цієї виконання цієї програми. Минулого року ми встановили таких 5 перших пунктів. За один сезон роботи ми проаналізували, яка ефективність роботи цих ІТП. Так ось, виявляється, що по 5 закладах освіти, це школи і садочки, за один опалювальний сезон економія споживання тепла 144 тисячі гривень. Є перевитрачання коштів на електроенергію. 13 тисяч гривень. 144 мінус 13, 141 тисяча – це сума економії по 5 закладах. І ці всі кошти залишаються далі в освіті. І є розпорядження міського голови, що ці кошти, які є зекономлені, вони підуть виключно на потреби того навчального закладу, по якому проведена економія. Де вони зекономлені? Так, тобто ті кошти, які школа раніше витрачала, тому що зайві кошти, які йшли на опалення, зараз на них економить, вона зможе собі поставити вікна, зробити ремонт даху або будь-які інші капітальні видатки. Сьогодні це зроблено по всіх наших школах, садочках, і це дасть свій ефект рік, другий, це буде кожного року давати свій певний позитив і давати свій результат. Тернопіль другий рік поспіль займає по республіканських рейтингах 4 місце по рівню комфортності проживання. Це також про щось говорить. Тернопіль вперше входить в десятку найбільш культурних міст, тобто та кількість заходів культурних, розважальних, які почали робитися в Тернополі, дають свій результат. А це не тільки місце в рейтингу. Це залучення сьогодні туристів, людей, які хочуть приїхати в місто, подивитися на місто, що з ним побачити. І залишити в місті гроші. Ну, звичайно. А наслідок їхнього приїзду – це залишення коштів тут. Проведення чемпіонату світу з водомоторного спорту – також це величезний успіх, тому що це дає і позитивний імідж і місту, і державі в цілому. І, знову ж таки, потік туристів, які витрачають свої гроші тут, і можливість розвиватися нашим підприємцям, які працюють в Тернополі. У нас є глядач на зв'язку, давайте послухаємо. Добрий вечір, говоріть, будь ласка, ви в ефірі. Добрий вечір. Слухаємо вечір. Ваше запитання. Сергій Віталійович. Слухаю вас. До вас звертається підполковник запасу Лобач Віктор Васильович. Ви мене знаєте. Я працюю в 4-му училищі викладача предмету захист вітчизни. Проживаю зараз на Макаренка 5. І саме цікаве те, що ніяк не можу добитися, щоб там була нормальна температура в квартирах. Там зараз, якщо ви приїхали, 16 градусів – це дуже добре. При всіх закритих вікнах, при всьому, як би там не було, що ми зробили. Я дзвоню, наприклад, в котельню, вони відсилають мене в ЖЕК. Приходжу в ЖЕК, той же саме в ЖЕКу, така сама температура, як і в мене в хаті, ще холодніші батареї, розумієте? Коли хто наведе порядок з цією котельнею, яка забезпечує наше постачання тепла, на Макаренка 5. Дякуємо за дзвінок. Я вам дякую за ваш дзвінок. Хочу вам сказати, що якщо у вас така температура дійсно є, і ви це зафіксуєте з свідками і з працівниками ЖЕКу, ви не будете платити жодної копійки за опалення. Тому що є певна норма, коли людина повинна платити за надання послуг по теплопостачанню, коли забезпечується належна температура. Якщо дійсно такий факт є, будь ласка, зафіксуйте це, тим більше, як людина військова, знаєте, як це правильно оформити, запросіть представника ЖЕКу. Я думаю, що якщо у них така ж сама холодна температура, як і у вас, вони залюбки це зафіксують. Теплокомуненерго не нарахуємо жодної копійки за опалення, я це проконтролюю особисто. Я вам обіцяю, що з завтрашнього дня
вас на Макаренка 5 будуть працівники теплокомуненерго і перевірять, чому такий стан опалень. Тому що, відверто кажучи, ну, я від вас це чую сьогодні вперше, а на майбутнє просто рекомендую. Якщо немає реакції з теплокомуненерго або ЖЕКу, є у нас цілодобова служба 1580, яка не просто приймає дзвінки, яка відповідно дає доручення виконавцям, які мають зробити, і щодня звітують про виконання, на як то звернення чи та скарга, по якій звертали, чи вона виконана, чи людині забезпечена, чи не забезпечена. Власне, щодо теплопостачання, якраз наприкінці цього року Тернопіль оголосив про те, що отримав кредит від, чи отримає кредит від банку Європейського банку реконструкції і розвитку на оновлення системи теплопостачання міста. Наскільки важливе це для Тернополя? Що нам слід чекати після того, коли ця річ буде втілена в життя? Ну, це є надзвичайно важливо, тому що, по-перше, ми отримуємо довгі і дешеві гроші. Ми маємо можливість зробити реконструкцію системи теплопостачання. І те, що я розказував про індивідуальні теплові пункти в школах і садочках, це є один із елементів реконструкції. Тобто такі пункти мають стояти біля кожного будинка, на кожен будинок буде індивідуальний пункт, який би забезпечити підтримання належної температури опалення і подачі гарячої води. Крім того, це передбачає будівництво котельні на альтернативному паливі, яке значно скорочить витрати на газ. І це передбачає заміну паних мереж, по яких йде теплопостачання. Є проведені всі техніко-економічні розрахунки, які свідчать про покращення якості теплопостачання, гарячого постачання. Що саме важливо, головна мета, яку ми ставили, це забезпечення цілодобового гарячого подачі води по всьому місту. Якщо сьогодні Тернопіль живе в тому, що має певний режим подачі гарячої води, то я бачу сьогодні головне завдання – це цілодобова гаряча вода по всьому місту. Ну і, звичайно, покращення якості теплопостачання. Нам вдалося підписати цю угоду. Приємно відзначити те, що такий проєкт, який передбачає ці роботи, мова йде про 10 мільйонів євро кредиту і 5 мільйонів євро грантових коштів, які нам просто дають як подарунок без вимоги, яких не потрібно повертати. Такий проєкт є перший в Східній Європі. Цей проєкт був схвалений і одобрений асамблеї донорів Європейського банку реконструкції і розвитку в Лондоні з присутності представників Міністерства економіки, Міністерства житлово-комунального господарства, які брали в цьому участь як представники держави, які презентували цей проект на державному рівні. Тому це є серйозний позитив для міста. Правда, він не може бути реалізований за один рік. Банкіри розрахували нам термін реалізації протягом 4 років, хоча ми будемо намагатися втілити його в життя якомога швидше. Тернопіль справиться з реалізацією цього проєкту? Повірте, ми справимося, але щоб тільки не було додаткових помічників в лапках, які будуть заважати ці речі робити. Я думаю, що зразу після завершення опалювального сезону ми зробимо всі підготовчі роботи для того, щоб починаючи з квітня місяця почати впроваджувати його. На наступну зиму тернополяни вже відчують? Частина тернополян, так. У нас є глядач на зв'язку. Добрий вечір, ми слухаємо ваше запитання. Доброго вечора. Добрий вечір. Алло. Ми слухаємо ваше запитання. Говоріть, будь ласка. Що вас турбують із вулиці Золотогірської? Нас от минулого року провели освітлення, слава Богу, тому що, скажімо, було дуже темно і центральна вулиця, і, скажімо, початку головування Сергія Віталійовича, от була ця робота зроблена. Але в нам в двір, скажімо, чи не дотягнуло, чи не було в планах. Я б хотіла запитати, чи є в планах провести в двори, тому що ми написали заяву від 3 будинків, це між 7 і 11, тому що насправді дуже темно і з дітками йти, чи навіть з громадського транспорту виходити, дуже темно. Насправді, чи буде внесено це в плани, чи буде якась така реалізація? Дякуємо вам за дзвінок. В доповнення до глядачки, коли ви трошки більше року назад були у цій студії, то таких дзвінків, пригадайте, було дуже багато про те, що Тернопіль темний і неосвітлений. Наприкінці цього року ви вже говорите, що вулиці Тернополя, двори Тернополя освітлені. Ну, є виключення. Наскільки вирішене це питання за рік часу? Дякую вам. Ну, перше, в кінці минулого року ми практично повністю забезпечили освітлення всіх дворів. Зроблено це було силами, до речі, не бюджету, а силами підприємств, які обслуговують житловий фонд, тобто силами ЖЕКів, які за власний рахунок вони отримали певне доручення, вони виконали його, вони забезпечили освітлення практично всіх дворів Тернополі. Десь, можливо, якщо один-два двори лишилися, ну, це може бути рідкість, тому що ми контролювали, був певний графік, вони забезпечили освітлення. Зараз мова йде, я так розумію, про приватні будинки. Ну, звичайно, потрібно говорити правду, що в першу чергу виконуються роботи на тих вулицях, які є більш людні,
де перебуває більша кількість населення, більша кількість жителів. Це робилося в першу чергу, а вже в другу чергу, по мірі завершення цього, можна робити другорядні вулиці. Я так зрозумів, що... Чи буде ця робота продовжуватися, запитувала? Буде продовжуватись постійно. Чи не залишаться їхні будинки без освітлення? Буде продовжуватись постійно, але знову ж таки, скільки ми можемо діяти, робити будь-які роботи в межах свого бюджету, в межах тих коштів, які маємо на рік, звичайно, будемо робити в першу чергу ті роботи, які можуть задовольнити більшу кількість населення, там, де більше живе людей. А вже в другу чергу, другорядні вулиці, суміжні вулиці і все решта. Я так розумію, що слухачка говорить про те, що центральну вулицю було освітлено, а вулиця, яка є суміжна, лишилася тимчасово неосвітленою. Ну, я не готовий зараз дати відповідь, обов'язково я знаю, яка це вулиця, які це будинки, і що ми можемо освітити, чи за допомогою, чи силами, скажімо так, того ЖЕКу, який обслуговує ці будинки, чи силами комунального транспорту «Міськсвітло». Але наше завдання, що все місто повинно бути освітлено і відновлювати світло в парках, тому що сьогодні центральні алеї в парках освітлені повністю, а мова йде про другорядні алеї. Це залишається на наступний рік, але про це не забувають. Звичайно, про це ніхто не забуває. І більше того, ми вже плануємо в бюджеті на наступний рік певну суму коштів, яка має піти на витрати для проведення освітлення, на ремонт освітлення, на встановлення нового освітлення, реконструкцію. Тобто освітлення і дороги – це два пріоритети, які будуть враховуватися наступний рік. Сьогодні працювала сесія міської ради, але про бюджет 2013 року ще не говорили, не затверджували. Сьогодні не затверджували бюджет 2013 року, хоча ми практично готові до його затвердження, але для того, щоб він був повноцінним, було б набагато краще, якби спочатку прийнятий обласний бюджет. Тому що бюджет міста Тернополя складається як з власних надходжень, так і з коштів, які фінансує держава на делеговані повноваження, так і з дотацій, субвенцій, які повинні йти по розподілу після рішення сесії обласної ради. Ми розраховуємо все ж таки до 28 грудня прийняти бюджет міста Тернополя на 2013 рік. Сподіваємося, що до цього часу обласна рада також прийме бюджет для області. Сьогодні відбулося сесійне засідання. Якісь важливі такі нагальні для тернополян речі, про які варто сказати? Зараз, секунду. Я свідомо сьогодні не закривав сесійне засідання. Ми зробили перерву для того, щоб наступного тижня, я сподіваюся, що нам прийдеться зібратися ще раз для того, щоб розділити суму коштів, які повинні надійти на делеговані повноваження, тобто на зарплату і на оплату енергоносіїв бюджетникам, лікарям, вчителям і прийняти бюджет на 2013 рік. Якщо говорити про сьогоднішню сесію, ну, перше головне питання, яке прийнялося, це, звичайно, зміни до бюджету, яким було виділено додаткові кошти на заробітну плату бюджетникам. Це 4 мільйони 900, які ми отримали з державного бюджету для лікарів, освітян. Крім того, понад 300 тисяч – це кошти, які були взяті, забрані з апарату управління міської ради за рахунок економії коштів, спрямовані на виплату стипендії і заробітної плати стипендії учням Галицького коледжу і заробітні плати працівникам освіти. Крім того, якщо говорити про такі найбільш важливі питання, це сьогодні депутати міської ради прийняли рішення про впровадження коефіцієнта 0,5 на наступний рік для плати за землю для всіх суб'єктів підприємницької діяльності, тому що є затверджена грошова оцінка. Якщо порахувати її в повному об'ємі, враховуючи те, що економіка знаходиться ж таки в кризовому стані, а не на етапі підйому, було прийнято рішення, воно минулого року приймалося і позаминулого, і цей рік ми знову приймаємо, ввести свою рідну пільгу, тобто ввести коефіцієнт 0,5, зменшити наполовину плату за землю нашим тернопільським суб'єктам господарювання. Крім того, було прийнято внесено зміни до програми «Освіта», де було передбачено додаткові кошти для виплати стипендій, премій і для організації проведення олімпіад для талановитих учнів, студентів, щоб це було ще додатковим стимулом для кращого навчання наших учнів. Щоб була не тільки грамота нагородою, а й матеріальна нагорода. Саме так. Не тільки для учнів-студентів, але й для тих вчителів, які можуть виховувати. Які готували цих дітей. Кілька хвилин до завершення програми і все-таки, чого нам чекати від бюджету 2013 року? Бо без грошей нікуди. Це буде бюджет виживання чи бюджет розвитку Тернополя? На що сподіваєтесь? Якщо брати ті цифри, які прийняті державним бюджетом, на жаль, потрібно сказати, що це не є бюджет розвитку. Це є бюджет виживання, хоча сумарно в грошовому виразі кошти плануються більші,
Реально ці кошти передбачають лише витрати на заробітну плату. Зовсім не передбачено коштів на капітальні видатки. Ні для медицини, ні для освіти, ні для спорту. Ми вже бачимо, що нам знову придеться витрачати величезну частину коштів з міського бюджету, а це орієнтовно до 30 мільйонів гривень, які потрібно буде спрямовувати на потреби фізичної культури і спорту, оскільки держава їх не дофінансувала. Ми бачимо потребу додатково спрямовувати кошти на освіту і на медицину. Я говорю тільки про утримання. Крім того, на капітальні видатки, знову ж таки, коштів не виділено, тобто це всі ці ресурси треба додавати з міського бюджету. Загалом передбачається ріст бюджету до минулого року. Якщо брати ті темпи росту економіки, які закладає нам уряд, вони є прийнятні для Тернополя. Сподіваємося, що ми зможемо їх виконати. Але, на превеликий жаль, ще раз кажу, це не є бюджет розвитку. Добре, оці гроші, які треба буде брати з міського бюджету і давати, а куди ми їх тоді не використаємо? Від чого нам доведеться відмовитися? Ми знову не зможемо капітально відремонтувати якусь частину доріг, освітлити якісь двори. Від чого доведеться нам знову відмовлятися в наступному році? Ну, щоб говорити про ремонт доріг, то я вам просто назву дві цифри. Ми маємо сьогодні готову проєктну кошторисну документацію на ремонт основних доріг. Загальним обсягом приблизно 300 мільйонів гривень. Це великі гроші. Місто не має таких грошей. При тому всьому, що загальний обсяг коштів, які ми зможемо фізично направити на ремонт доріг, навіть з урахуванням тих коштів, які виділили нам державний і обласний бюджет, це буде максимум 30 мільйонів. От там цифри для порівняння. 300 мільйонів потреба, максимум 30-35 мільйонів – це максимальна цифра. Тому придеться робити, знову ж таки, в першу чергу те, що є найбільш необхідним. Вибрати якісь пріоритети. Знову буде хтось задоволений, хтось деображений, тому що йому дорогу не зробили, чи йому заїзд двір не зробили. Але, на жаль, ми можемо робити тільки в межах того, що ми ресурс, який ми реально наявно маємо. Тому для нас важливо пошук таких довгих і дешевих коштів, як Європейський банк. Тому ми зараз активно працюємо для того, щоб Тернопіль попав в проект фінансування Світового банку по фінансуванню реконструкції постачання води і водовідведення і інших об'єктів. І ми будемо активно займатися цим пошуком, тому що. Ну, на жаль, ми бачимо вже який рік поспіль мати якісь особливі сподівання на державний бюджет не приходиться, тому що у нас є інші пріоритетні райони, десь там в напрямку Донбасу, які більше фінансуються, а тут ми змушені шукати самі можливості і ресурс, яким забезпечувати життєдіяльність міста. Ми маємо 2 хвилини до завершення програми. Давайте не будемо завершувати проблемами, все-таки готуємося до новорічно-різдвяних свят, і для Тернополя це особливі дні, багато чого готується для людей. Ви можете проанонсувати, запросити, ну, можливо, вітати ще зарано, але все-таки. Ну, я найперше хочу привітати тернополян з приходом новорічно-різдвяних свят. Це є особливий період, адже завершується рік. Всі ми завжди пов'язуємо завершення року з завершенням якихось певних проблем. Всі сподіваємося на те, що новий рік для нас буде кращим, тому що ці свята є для нас доволі близькими, адже це такі добрі, теплі, сімейні, родинні, дружні свята. Я хочу побажати всім тернополянам, кожній тернопільській родині добра, тепла, затишку, щоб ми всі в родинному, такому теплому, дружньому колі провели святкування Нового року і Різдва, щоб Новий рік для нас був вдалим, успішним, і подякувати за розуміння, за підтримку, за активну громадську позицію, за ті речі, які нам вдалося разом реалізувати. І я впевнений, що рік, який наступає, не тільки рік, який наступає, епоха нова, яка наступає, тому що ці речі, які говорять про календар Майя, насправді свідчать про настання нової епохи, епохи добра, яка має бути добрішою, щедрішою, більш кращою. Оце я хочу побажати всім нам, всім тернополянам, щоб ми так дружньою такою тернопільською сім'єю прожили наступний рік. Ви згадали календар Майя, вже завтра ця епоха настане. Останній день, а 22-го настане. Дякую вам за розмову, дякую за побажання, дякую всім глядачам, які впродовж цієї години були разом з нами. Залишайтеся з каналом ТВ4, ще маємо для вас багато цікавого. І пам'ятайте, що життя у місті, у вашому місті, в першу чергу залежить від вас самих. Зустрінемося за тиждень, буде нова тема для розмови і новий привід для зустрічі. Дякую, до побачення. Дякую, до побачення.